співробітниця військової адміністрації Степногірська. Надана кваліфікована допомога, її відпущено сьогодні додому під догляд лікарів. Поранення легкі, посічені кінцівки. По поліцейським по одному більш складна ситуація, поранення в голову, також посічені всі кінцівки, по іншому середні пошкодження. Також пошкоджена, майже зруйнована будівля Степногірської селищної ради, де знаходилось пункт незламності, і два приліта було зафіксовано на порожній земельній ділянці. Згодом близько 23:30 було нанесено також ще три авіаудара КАБами. Безпосередньо селищна рада була як великим хабом для видачі гуманітарної допомоги. Туди постійно приходили люди не тільки з Степногірської громади, а й з двох сіл Васильівської громади